Весело, з нагородами та шкільним вальсом останні дзвоники у школах Дніпропетровщини пролунають попри карантинні обмеження. Свято для дітей у навчальних закладах організують з урахуванням протиепідемічних правил. Просто неба без скупчення людей із дотриманням дистанції. В багатьох навчальних закладах вже розпочалася підготовка. У навчально-виховному комплексі номер 148 «Планета щастя» у Дніпрі побувала наша знімальна група. Останні дзвоник у школах області пролунає, однак свято мають організовувати без скупчення людей та з дотриманням соціальної дистанції. У НВК номер 148 «Планета щастя» до справи підійшли творчо. Урочистості для випускних класів пройдуть на дворі, старшокласники вже репетирують вальс, а ось молодші школярі – власні танцювальні постановки. Закінчує цього року 9 клас і Олександр. У майбутньому хоче стати медиком, а поки вживається у роль ведучого шкільного свята. З цікавістю спостерігає за репетиціями однокласників. Коли несуть маленьку дівчинку або мальчика на плечі 11-класники, і вона дзвонить в колокольчик. Це теж дуже прикольно. Я хотів би як-то раз, коли буду в 11 класі, нести. Керівники навчального закладу запевняють, попри карантин, знайшли можливість не позбавляти дітей свята. Зранку планують урочистості на вулиці для випускних 4-х, 9-х та 11-х класів. Але від кожного класу буде представник, бо будуть нагороджуватись найкращі учні. І тому кожен клас захоче отримати грамоти для свого класу. А потім вони ж розійдуться по класам і будуть їх там вітати. Однак, стверджують у «Планеті щастя», жодного учня не залишать без вітань. Протягом дня дадуть можливість усім провести на дворі флешмоби, спортивні квести, а ще організують на шкільній території танцювальні та співочі майданчики. Батьків, щоправда, цього року на останній дзвоник не запрошують. Тим, хто завітає, доведеться стояти в окремих зонах. А закінчиться день фото-челенджем. Світлини та відео зі шкільного свята можна буде переглядати вже у родинному колі. Кожний клас вийшло своє найкраще фото дня, і воно збере всю родину ввечері за чашечкою кави. І всі переглянуть залюбки в інстаграмі, фейсбуці, на сайті «Планети щастя» краще фото цього дня. Цього року останні дзвоники школярі почують тільки в тих регіонах, які на кінець навчального року не перебуватимуть у червоній карантинній зоні. Дніпропетровщина та, зокрема, Дніпро зараз у жовті. А отже, шкільний вальс випускники танцюватимуть і свято відбудеться. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».